У зоні АТО за минулу добу один загиблий український боєць у районі Новотошківки на Луганщині. Троє поранені. Сьогодні бойовики з гранатометів та великокаліберних кулеметів вдарили по кількох селах на Луганському напрямку. На Донецькому під обстріл, зокрема, потрапила Авдіївка, на Маріупольському – Широкине. Усього протягом дня зафіксовано 26 обстрілів з боку терористів.